А у галереї на Спаській відкрився ювілейний 15-й виставковий сезон. Відкрився епатажною виставкою столичної художниці Ніни Мурашкіної. Її експозиція отримала назву «Повна луна». Ідея запросити столичного гостю належить миколаївському художнику Дмитру Молдованову. Вже не вперше завдяки його знайомствам до Миколаєва приїздять майстри пензля з інших міст. А чому? От я дуже хотів, щоб Ніна з Миколаєва сделала выставку, потому что это большая редкость, когда женщина вскрывает себе вены и душу раскрывает. То есть вот я женщина, вот смотрите. Это живопись, которую, как всегда, можно долго рассматривать и долго разгадывать. Это живопись, где хочется что-то понять, потому что, как говорится, это тот момент творчества, когда ты в этом творчестве участвуешь сам. Ніна Мурашкіна – молода українська художниця, член Союзу художників України, молодіжне об'єднання. Закінчила Донецьке художнє училище, Харківську академію дизайну та мистецтв. Роботи виставлялися в мистецькому арсеналі, Єрміловцентрі, Інституті проблем сучасного мистецтва, Воздвіженська, Артхаус та в інших. Картини Ніни Мурашкіної вже приїжджали й до Миколаєва. Виставлялися в музеї імені Василя Верещагіна, будучи частиною проєкту «Здравствуй, Наїв». Реальность жестче, чем эти произведения. Конечно, она гораздо жестче, она же рвет на куски. С помощью искусства можно пережить любую смерть и внутри, и снаружи. За зовнішньою яскравістю картин Ніни Мурашкіної, які навряд чи оцінять глядачі, схильні до пуританства, криється глибоке знання великої європейської художньої традиції. Если честно, я немножко переживала по поводу того, как наша пуританская провинциальная ментальность воспримет эту выставку. Но когда я пришла сегодня в галерею, увидела, как это работает в пространстве, как это строит экспозицию, все эти работы, я поняла, что, я думаю, все люди, которые хоть чуть-чуть видят глаза, они просто будут впечатлены. Подивитися на повний місяць художниці можна буде з 19 вересня до 6 жовтня у галереї на Спаській. Наталія Якобсон, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.